животик. Хорошо. Посадить. Сидеть. Хорошо. Сидеть. Хорошо. Сидеть. В час війни ми займаємось евакуацією тварин, які постраждали від війни. Ми зараз займаємось евакуацією тварин з Херсонської області від затоплення. Ми займаємося пошуком домівок для цих тварин. Також ми займаємось вихованням та дресируванням подібних тварин. Щосуботи, щонеділі, о 9-й годині ранку, це по літньому часу, о 10-й по осінньому, ми займаємось ось на цій площадці в парці Федора Маршавцева. Всі бажаючі можуть до нас приєднатися. У нас на площадці працюють від 3 до 4 кінологів професійних, які уділяють увагу кожній собаці і знаходять підхід до кожної собаки. Вони дляться 1,5-2 години. Це залежить від того, як собака буде працювати. Якщо собака налаштована добре працювати, то працюємо довше і гарніше. Якщо собака не налаштована, то ніхто її не буде заставляти, тому що з цього нічого гарного не вийде. Ми працюємо тоді по скороченому часу, година-півтори. Заняття складається з двох частин. Перша частина – це общий курс дресирування. Ми вчимо собаку таким елементарним речам, як сидіти, лежати, до мене, рядом, місце. Тобто це та азбука, з якої складаються всі інші команди, які більш складніші. А вже друга частина нашого заняття – то вже захист власника, охорона будівлі та все інше, що пов'язане з охороною та захистом. Наші кінологи розуміють, що всі собаки мають зовсім різні рівні підготовки, тому вони зовсім до кожної собаки знаходять свою програму. Якщо собака з власником ходить більше, ніж 3 місяці, постійно, не пропускаючи заняття, то певно тоді буде результат класний. І у нас є такі програмки, як заохочувальні програмки. В кінці кожного сезону, в кінці літа, в кінці осені, в кінці зими ми здаємо екзамени і люди отримують призи, подаруночки від наших партнерів та спонсорів. Незважаючи на те, що зараз досить тяжкий час, але є люди, організації, які нам допомагають зовсім безкоштовно та надають там для наших собак смаколики, корма, там все інше, що необхідно для побуту і отримання тварин.